На першому діловому новини у студії працює Дар'я Мезенцева. Вітаю вас. Борги «Нафтогазу» тепер гаситимуть за рахунок коштів платників податків. Відповідний проект закону про внесення змін до Податкового кодексу ухвалили за основу парламентарі. Згідно з документом, спеціальний фонд держбюджету перерахує «Нафтогазу» 32 мільярди 200 мільйонів компенсації за поставки газу на умовах покладання спеціальних обов'язків. Тим самим планують і врегулювати податковий борг «Укрнафти». А саме суму компенсації «Нафтогаз» визнає як дохід, а потім заплатить «Укрнафті» 15 мільярдів за поставлений в 2006 році газ і аванс у розмірі 24 мільярди гривень за газ майбутнього видобутку. Очікується, саме з цих коштів «Укрнафта» погасить податковий борг на суму 30 мільярдів 350 мільйонів гривень. Парламент знову не підтримав відтермінування касових апаратів для ФОПів, а також провалив голосування за скасування карантину вихідного дня. Ухвалення цих законопроєктів під парламентом вимагали тисячі підприємців. Не минулося без сутичок з поліцією. Організатори мітингу мають намір мітингувати біля Кабміну і продовжити безстрокову акцію протесту на Банковій біля Офісу президента. Докладніше далі у сюжеті. Цей ФОП має право на працю. Саме з такими закликами тисячі підприємців знову зібралися під Верховною Радою. Не обійшлося без сутичок із поліцією. Одного учасника мітингу затримано. Протестувальники також перекрили рух по вулиці Грушевського. У такий спосіб, зокрема, протестували проти фіскалізації та обов'язкового запровадження касових апаратів з наступного року. А законопроект, погоджений напередодні профільним парламентським комітетом, назвали катастрофою для свого бізнесу. Бо, кажуть, він хоч і передбачає відтермінування обов'язкового використання касових апаратів, але не для усіх ФОПів. Той закон, який вчора був прийнятий, розглянутий на засіданні комітетів, був настільки хитро зроблений, проведений самим Гетманцевим, його правки. В цих правках 2645-д указується, що нам дають відстрочку РРО. Но не говориться о том, що всім, крім ризикових категорій. Ризикові категорії являються все, що включається в розетку і текстиль. Все від ниточки до ниточки в шланги являється текстилем, ви розумієте? Тобто это считает, что это абсурда, не отсрочка. Касові апарати мені прийдеться закритися. По одній простій причині, в мене є закуплений товар. Я його легально не зможу завести навіть в касові апарати. Мені прийдеться закриватися. Або торгувати в чорну, легально, ну, з-під поли. Або закривати бізнес і давати якимось олігархам під їхні знову маркети, чи епіцентри, чи ще щось. І щоб вони торгували, мені платили оренду, а я поїхав на заробітки, щоб дітей годувати. Депутати законопроект, пропонований парламентським комітетом, розглянули. Але достатньої кількості голосів для його ухвалення не знайшлося. Отримати чек, фіскальний чек на ліки – це абсолютно нормально. І це гарантує те, що ці ліки не контрафакти. Якщо ви отримуєте чек на електроніку, ви можете здати цю електроніку вашому продавцю, отримати гроші за неї. Це захист споживачів. І абсолютно праві були наші підприємці, які зараз під Верховною Радою України вимагають зняти з розгляду законопроект 4313-д як такий, який не влаштовує їх і порушує їх права. Депутати обіцяють, над текстом документа ще попрацюють, аби його зміст влаштував усіх. І обіцяють, що новий варіант не охоплюватиме ризикові групи. В уряді ж тим часом обіцяють допомогти бізнесу на час карантинних обмежень. Стосовно форматів підтримки бізнесу, ми пропонуємо зараз підтримка родин ФОПів першої і другої групи, які мають дітей віком до 10 років. Друге, програма по частковому безробіттю, коли уряд бере на себе виплату частини зарплати робітника, аби його не звільнили. Третє, програма кредитних канікул за програмою 579 і виконання карантину вихідного дня, визнання його форс-мажором. Над цим ми працюємо спільно з торгово-промисловою палатою. Прем'єр також зазначив, що Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства разом із Мінфіном нині обраховують можливість секторальної підтримки окремих галузей під час карантину вихідного дня і надалі. Підприємці тим часом заявляють, мають намір мітингувати біля Кабміну і продовжити безстрокову акцію протесту на Банковій біля Офісу президента України, допоки влада не задовольнить їхніх вимог.
Вітчизняна промислова політика більше не розвивається, а новостворене Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості за 4 місяці так і не відновило галузь. Заявляють в експертному середовищі. Кажуть, досі відсутня стратегія розвитку промислової політики. І це заважає українським промисловим виробникам повноцінно вийти на європейський ринок. Зокрема, аби продати товар в ЄС, вітчизняний виробник має заплатити подвійну ціну за сертифікацію продукції. Якщо в Україні це приблизно 20-30 тисяч гривень, в ЄС – від 7 до 15 тисяч євро. Нагадаємо, раніше в РНБО наголошували на підвищенні результативності Мінстратегпрому через його бездіяльність. Керівництво «Енергоатому» підписує меморандуми про співпрацю з метою будівництва дата-центрів при атомних електростанціях. Чи реально реалізовувати подібні проекти в Україні і що це дасть економіці? У таких питаннях намагалися розібратися разом з експертами журналісти «Першого ділового». Українська атомна енергетика зацікавила світовий IT-сектор. За останні місяці Мінцифри і Енергоатом підписали з інвесторами вже 4 меморандуми на будівництво дата-центрів. А саме угоду зі світовим техногігантом Microsoft, українськими H2 та Течія та міжнародною майнінговою компанією Bitfury. Загальний обсяг заявлених інвестицій – 2 мільярди 200 мільйонів доларів. Однак на практиці плани з будівництва дата-центрів можуть виявитися масштабною піар-акцією влади, яка намагається відвернути увагу від кризи в енергетичній галузі. Адже чіткі суми інвестицій і їхні терміни насправді поки не визначені, а підписані угоди більше схожі на декларації про наміри, ніж на бізнес-план по освоєнню потужностей енергоатому. До прикладу, Мінцифри заявляє про плани Майкрософту по розгортанню в Україні 2 дата-центрів і навіть озвучує цифри інвестицій в 500 мільйонів доларів. Але сама корпорація вважає за краще мовчати про такі інвестиції, а в прес-релізі не виразно пише всього лише про плани розглянути можливість співпраці. Що стосується іншого інвестора – майнінгової компанії Bitfury, то вона заявляє про плани побудувати біля АЕС дата-центри потужністю споживання до 2 гігават. Компанія є великим майнером криптовалюти і розробником в сфері блокчейн. Дата-центр фірма побудує у Вараші біля Рівненської атомної електростанції. Однак експерти ставлять під сумнів економічну доцільність створення центру. З однієї сторони, дата-центри – це, скажімо, стабільне навантаження. Так, це базове навантаження, і це добре. А з іншої сторони, на жаль, зараз дата-центри не заробляють на генерації криптовалюти, а заробляють на її коливаннях. А це означає, що сьогодні валюта йде угору, і це добре для дата-центру, а завтра піде назад, і це погано. До того ж, зазначають аналітики, в Україні криптовалюта досі не має законодавчого статусу. Цікавить експертну спільноту і питання, хто буде покривати втрати АЕС, якщо криптовалюта раптово впаде в ціні, та хто буде відповідати за недоцільне використання електричної енергії. Тож вважають, створення дата-центрів, прив'язаних до атомних електростанцій, зараз не на часі. Бо електроенергії від АЕС і без того не вистачає, адже 5 блоків перебувають на ремонті. Зменшився і виробіток на зелених електростанціях у зв'язку із погодними умовами. З огляду на таку ситуацію, експерти вже пророкують віяльне відключення електроенергії. Это как-то даже недоречно, понимаете, сейчас говорить о дата-центрах, когда нам грозит верное отключение. Потому что сейчас идет срабатывание угля, который на складе, потому что в связи с уменьшением выработки вот на ВИО, да, ВИО по году 9% занимало, а летом, соответственно, больше в объеме производства. Вот. Когда они уменьшили, получается, только тепловые могут это возместить, потому что на ЭКовские блоки стоят. Експерти не виключають, що дата-центри будуть споживати електроенергію на спеціальних умовах з низькою ціною. Вони занепокоєні, адже тоді атомники збиткуватимуть. Натомість прибутки олігархів будуть збільшуватися за рахунок держпідтримки зелених і тепловиків. У нас і так дуже багато спеціальних умов, з-за чого розбалансований ринок. От це от зелена металургія, це цинізм такий, що я взагалі не представляю, розумієте? Зауважимо, штучне заниження цін атомної енергетики плюс скорочення споживання електроенергії в промисловості через пандемію призвели до величезних збитків атомної галузі. За підсумками першого півріччя, борги держпідприємства «Гарантований покупець» і «Укренерго» перед «Енергоатомом» склали 9 мільярдів 400 мільйонів гривень. У результаті компанія закінчила перше півріччя із чистим збитком – в 2 мільярди 600 мільйонів гривень.
Україна посідає останнє місце у рейтингу добробуту серед країн Східної Європи. Це при тому, що в всесвітньому рейтингу якість життя українців поліпшилася на 4 пункти. Нині наша країна на 92-й сходинці серед 160 країн. На перших позиціях – Данія, Норвегія, Швейцарія, Швеція і Фінляндія. На останньому місці – Південний Судан. До критеріїв оцінки входять рівень безпеки, особистої свободи, умови життя, інвестиційне середовище, охорона здоров'я, соціальний капітал, освіта та екологія. Через війну на Донбасі страждає рівень безпеки, до того ж бойові дії негативно впливають на інвестиційні показники. Також аналітики дійшли висновку, що в Україні необхідно підняти рівень медицини та більше опікуватися навколишнім середовищем. Водночас зазначається, через пандемію коронавірусу показники добробуту всіх країн значно погіршилися. Росія більше не газовий монополіст. Поставки свого блакитного палива до Європи розпочав Азербайджан. Трансадріатичним газогоном енергоносії Каспійського регіону потечуть до Західної Європи через Італію та Грецію. Подробиці знають наші журналісти. Азербайджан почав поставки газу до Європи. Блакитне паливо з родовища Шах-Деніс, що у Каспійському морі, йде по трансадріатичному газогону. Ця труба – частина так званого південного газового коридору, який, у свою чергу, є складовою європейської політики з енергетичної безпеки. Проект запустили 4,5 роки тому. Головно, щоб зменшити залежність ЄС від російського «Газпрому» та зменшити роль Росії як паливного монополіста. Трансадріатичний газогін з'єднав Каспійські регіони з Європою. Загальна протяжність труби – 878 кілометрів, із яких 550 пролягають півночем Греції, решта – через Албанію, Адріатичне море та Італію. Будівництво коштувало інвесторам близько 5 мільярдів доларів, а заявлена пропускна здатність труби – 20 мільярдів кубометрів на рік. Щоправда, поки йдеться про вдвічі менші поставки. Про європейські політики – перша жінка на найвищій посаді. Молдову очолить новообрана Майя Санду. У другому турі виборів чинний глава держави Ігор Додон поступився їй на 15%. Що обіцяє нова президентка своїм виборцям і як це відіб'ється на відносинах Кишинева та Києва, розповімо далі. Перша в історії Молдову очолить жінка. У другому турі президентських виборів Майя Санду впевнено перемогла, випередивши чинного главу держави Ігоря Додона на 15%. У минулому вона – радник виконавчого директора Світового банку у Вашингтоні, міністр освіти Молдови та, зрештою, глава уряду країни. З Вікторією Санду вже привітали лідери багатьох країн і однопартійці. Довіра, яку виказали мені мої виборці, велика честь. І це мотивує нас на реформи політичного класу. Для мене президентський мандат – не приз і не привілеї, а передусім – велика відповідальність. Попереду 4 роки напруженої праці, зокрема щодо реструктуризації урядових установ. Чинний президент Ігор Додон свою суперницю також привітав, але з попередньою перемогою. Бо разом із цим заявив про масштабні фальсифікації та попередив – відстоюватиме свою посаду в суді. Наш виборчий штаб зареєстрував безпрецедентну кількість порушень у ході голосування. На лівому березі Дністра людям блокували доступ до дільниць. Натомість у країнах ЄС серед молдовської діаспори організовували масову доставку людей на вибори, не кажучи вже про європейських чиновників, які втручалися у перебіг волевиявлення. Ігор Додон відомий своєю відверто проросійською політикою. Також йому закидають тісні зв'язки з олігархом Володимиром Плахотнюком і лобіювання інтересів останнього. Натомість Майя Санду обіцяє взяти прозахідний курс і налагоджувати відносини з найближчими сусідами – Румунією та Україною. Ще до виборів у штабі Санду говорили про необхідність дострокових парламентських перегонів. Але за нинішніх умов здійснити задумане буде непросто. Адже за законом для цього знадобиться підтримка депутатської більшості, тоді як у чинному парламенті перевага за соціалістами, які стоять за Ігорем Додоном. А ще на чолі уряду нині – колишній радник президента Йон Кіку. На цьому все. З вами прощаюся. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.ua. До зустрічі на першому діловому.